Росіяни кажуть, що вони придумали, як знищити всі українські хаймерси, які вони вже кілька днів тому знищили, за повідомленням Міноборони. Це за допомогою баражуючих снарядів. Що ви думаєте про ці плани росіян, а також те, що вони будуть збивати всі ракети «Хаймерс» аналогом залізного купола, який вже просто зараз, я так підозрюю, де-небудь в В'ятці чи в Пензі починають клепати якісь місцеві алкоголіки? Ну, дивіться, тобто російська пропаганда може заявляти абсолютно все, що завгодно, бо це її справа. Але щодо баражуючих боєприпасів, це дещо, на мій погляд, давайте прямо, комічно. Справа в тому, що Хаймарс працює наступним чином. Він під'їжджає і за десь хвилинку розряджає всі свої 6 ракет і одразу після цього змінює позиції. Баражуючий боєприпас має швидкість, нехай там 200 км на годину і запускається там з кілометрів 40, в той час, коли там, банальна ситуація, Хаймарс працює на 70, нехай. Тобто, поки от ті оператори цього баражуючого ланцету, чи там будь-якого іншого баражуючого боєприпасу, який є на озброєнні армії РФ, поки вони будуть заряджатися, там визначати координати, просто Хаймарс вже поїде і випустить новий пакет з нового місця. Тобто, це ота от історія, як якісь там расисти починають розповідати, що там це GMLRS ракета, це якась там просто смартфон прикручений до ракети. Просто абсолютно треба щось вигадувати для власного споживача, бо, наприклад, лише за сьогодні мінус 2 склади. Один у Брилівці, дистанція близько 80 кілометрів від лінії фронту на Херсонщині, інший у Ловайськ. І в Ловайськ була така величезна бавовна, що там весь Донецьк сьогодні Іловайськом прокинувся з домобранком від України особисто.